у воротах Айен Муньос, номер 12-й, розбиті Бренфордом 4-0. Одразу ж за переходу до Манчестер. Супер. Зірки. І 22 роки йому всього-навсього. І Девід Моєс якраз цими вихідними проти Ісака продадуть, тому що сьогодні іспанські баски приїжджають із Сан-Себастьяна на Олд Траффорд. Марсадік – одне із придбань цього міжсезоння, якщо в ім'ю Каземіро. Сідад витратив 51 мільйон. І це рекорд взагалі для іспанського колективу. Росабель та Аріце Лустондо все ж таки допрацювали. Взяли в оренду із Ньюкасла. Ні, Манчестер Юнайтед. Розібрався, віддав передачу на Субіменді, переведення Субіменді хлопцям з Вільяреала, видно із Ліги чемпіонівськими місцями. І зараз від Манчестера передача на Фреда, який так повільно йшов до м'яча. Момент, нарешті таки дістався до м'яча футболістів такої кампанії цього сезону, група І, де ще виступ, це атакувальна команда. Стосовно Шерифа, куди тільки Роналду не відправляли, але характер клубу із Сан-Себастьян. Кубо вирішив підсилити атаку без у Іспанії і під неї підлаштовувався технічного гравця. І дефіцит, бачили десь щось схоже на гру рукою. Молоду Алекс Реміро, центр, Субіменді, пресинг. Варіантів особливих, та й не надто звичного для лінія. І потім два матчі проти Шерифа, звичайно, для Чуріурді. Фред не зумів обробити, ну і подивіться, який жорсткий фол. Джейдона Санчо зберіг м'яч для своєї команди. Кидання із глибини. У боротьбу момент Роналду у штрафному, падіння. Десь потягнув, звичайно, Субіменді Роналду, намагався.